На зборах представників національних громад міста розглянули установчі документи на створення нової організації з правами юридичної особи – Ради національних товариств. Втілення духовних, етнічно-культурних заходів представників різних національностей, що живуть у Кривому Розі, така головна мета створення спілки. Якщо створимо зараз цю організацію, може бути, у нас буде ще другий шаг в житті. В відносині там допомогу там зі сторони бюджета, в отношении того, что допомогать с помещением в этих вопросах, и при проведении мероприятий тоже. На этих национальных праздниках кто-то один проводит, другие приезжаем, поддерживаем. И вот у нас где-то там, сколько общин, там около 10 общин. Да, вот наша общая задача и цель в этом заключается. Вот посмотрите, пройдет время, і ви скажете, що ми це зробили правильно, що ми це зробили мудро. При обговоренні проєкту статуту спілки представники національних громад міста висловлювали свої думки щодо нового формату співпраці. Об'єднання общин в одну асоціацію, або в федерацію, або просто в спілку, це дає теж великі шанси і можливості. Ми зможемо тоді виробляти якісь питання, пропозиції, звертатися не тільки до нашим депутатам горсовета чи райсовета, а й, звісно, вищестоящим організаціям. Що цікаво, Кривий Рог – дуже многонаціональний город. Тому це починання, те, що ми сьогодні почали, я думаю, це дуже велике справа, тому що якщо город має дуже багато національностей, то, знаєте, кожна національність буде представляти свою культуру, и это будет объединять. Когда на руке 5 пальцев, если каждый палец будет делать свое, это будет неправильно. Но когда они будут делать вместе, что это является и силой. И также, я думаю, что многие жители города уже узнают культуру многих других стран. Після вивчення положень нової спілки і внесення пропозицій до установчих документів учасники зборів вирішили, невдовзі вони знову зберуться для заснування Ради національних товариств Кривого Рогу.